Мережа гіпермаркетів «Епіцентр» прирівняла себе до аптек та господарчих магазинів і не збирається зачиняти свої двері на час карантину. Мовляв, тут продаються захисні маски, антисептики, побутові засоби для дезінфекції, смертовмісні засоби і базові продукти харчування. Та насправді усі відділи «Епіцентру» доступні для покупців. Чернівчани у соцмережах поширюють відео, на якому видно, що гіпермаркет працює у звичному режимі. Люди обурюються, бо ж у Чернівцях діє суворий карантин. Торговий центр не закритий. Рішенням уряду прийнято рішення про карантин. У місті карантин, Калинівський ринок закритий, всі ряди закриті, епіцентр працює. Пан Микола здивований, що діяльність торгової мережі ніхто не перевіряє. Хотів запитати, чому така вибірковість у місті? Чи ніхто не контролює закриття такого торгового центру? І, можливо, мер скаже, чи можливо мер підскаже, чому саме епіцентр працює. Різні відділи, крім продуктів, крім побутової хімії. Я не знаю, чому така вибірковість і чому такі преференції саме для епіцентру. А от чи законно працює гіпермаркет, нині перевіряла і Держпродспоживслужба. Магазин працює, вони показують роз'яснення, адміністратор показує роз'яснення прем'єр-міністра, що дозволено торгувати засобами гігієни. І все. Вони не перекрили ті відділи, де інша продукція, не тільки засоби гігієни. Що вони не перекрили фізично. Тобто, що там будь-який споживач чи покупець може потрапити в будь-яку частину магазину. Ну і взяти той товар. Охоронці закону також проінспектували роботу торгового центру, та жодних порушень там не знайшли.